Новий навчальний рік розпочався у бізнес-школі «Мінібос». У новачків проходить перше заняття. Починається воно із знайомства. У формі гри діти відразу знаходять спільну мову один з одним із викладачами. І згодом розкажуть, чим відрізняється звичайна школа від бізнес-школи. В школі «Мінібос» ти учишся роботам, психології. Показувати інтерв'ю нам. У нас був листик, ми його заповняли. Брали у кожного інтерв'ю. Научитися розуміти друг друга і говорити правильно, і щоб бути успішним чоловіком і щоб приймати правильні рішення. Впечатлення самые приятные, очень активная группа, все новенькие. Занятия были направлены в игровой, были в игровой форме, направлены на развитие коммуникативных навыков, ораторское искусство. Засновник «Мінібос» Ольга Азарова пояснює, чому школа користується успіхом і чому з кожним роком все більше дітей свідомо обирають «Мінібос». Они у нас изучают экономику на самом простом уровне. Мы покупатели, мы потребители, мы производители. То есть они прорабатывают себя в различных ролях. Потом идет семейная экономика. Они понимают, что такое бюджет семьи, что такое доходы, что такое расходы. Это вообще очень классная методика. После наших уроков по семейной экономике дети точно не требуют новых денег на iPhone. Я вначале научусь зарабатывать, а потом буду сам себе покупать iPhone или iPad. Ще одна з переваг – заняття з психології. Гра у паутинку лише на перший погляд здається простою. Мені запомнилась ігра «Паутинка» і як говорили приємні слова. Ну, мені запомнилась «Паутина дружби». Це було психології. Звісно, кожен чоловік і маленький чоловік любить о себе слышать хороше. Ну, і, відповідно, щоб це хороше було правдою. І сьогодні у дітей була можливість поділитися такою правдою. І у нас була така гра, називається «Паутинка». Паутинка, которая связывала всех деток и давала им возможность почувствовать командность и дружбу. Молодша група адаптується швидко. І на заняттях з економіки діти вже демонструють готовність наполегливо вчитися і врешті стати великими босами. Ну, я думаю, что образование им в школе «Мінібос» – это именно та основа знаний, которая им поможет в будущем для того, чтобы стать из мінібоса, вначале средне, а потом и настоящими бігбосами. Наша деятельность направлена на то, чтобы все их решения сделать осознанными. И, конечно, чтобы они сами принимали свои решения. Вот это вообще самостоятельность, дисциплина, ответственность – это то, что отличает ребенка от взрослого человека. И хотя мы здесь играем в игры, но игры очень взрослые. Перше заняття в бізнес-школі «Мінібос» обов'язково запам'ятається дітям. Грошове дерево кожному учню – це не просто подарунок від школи. Воно несе особливе смислове значення. Всі ці дерев'я ми презентували сьогодні нашим діткам. І вони так цікаво вибирали, хто як. Хто позитивний, вибирає фонтан. Хто такий більш серйозний, такий вибирає надіжність. І я не чекала, що такий буде цікавий результат, але дуже багато вибрали надіжність. Ну, мені здається, що стабільність – це дуже важливо. Якщо не буде стабільності, то все може помінятися в одну секунду. Я вибрала дерево надіжності, тому що на нього завжди можна положитися. Дерево будет расти вместе с ними. Они должны будут каждый год делать фотографии. Вот дерево подросло, вот я, вот там карточка такая именная. Поэтому они растут вместе со своим деревом. И это вот такой символ хорошего роста. Це добрий старт, вважають батьки мінібосів. Підкреслюють, що така школа в Україні єдина і дає більше, ніж просто бізнес-освіту. Тим, щоб навчилась чомусь в плані майбутнього. Може, як вести бізнес? Може, знайде себе дитина?
І вже підходить черга занять у старшої групи бізнес-школи «Мінібос». Тут серйозний підхід. В кожного з них свідоме прагнення бути успішним лідером, багато знати та вміти. Знайти себе та нових друзів, які в дорослому житті можуть стати партнерами по бізнесу. На одному простому питанні, да, яку музику ти слухаєш, який футбольний клуб болієш, в майбутньому, може бути, у вас буде компаньон по бізнесу. Іменно благодаря тому, що ви своє время задали цей питання. Діти знають, чого хочуть, а в школі «Мінібос» їм розкажуть, як цього досягти. Они готовы учиться, они готовы узнать новое, они открыты для новых знакомств, для новых друзей, это самое главное. Коллектив очень дружелюбный, мне все очень понравилось. Тут есть мои старые знакомые и новые. Больше всего мне запомнился наш учитель. Просто я подобных людей не видел раньше, то есть это совсем не похоже на нашу школу и вообще любую школу в целом, это просто новый уровень. Мне понравилось, что тут люди хорошие, потому что, по моим впечатлениям, с моей школы это сравняется, как будто я попал в VIP-зону. Реализоваться и стать более успешным. Мне не помешало бы больше быть самостоятельной. Я хочу познать основы бизнеса и узнать как можно больше о бизнесе. Мега-цель, чтобы мы в мае месяце увидели команду, мы увидели коллектив, мы увидели сплоченную группу, увидели людей, которых объединяет общая идея. Кожен з учнів перед тим, як потрапити в одну з груп бізнес-школи, проходив співбесіду, на якій психологи та викладачі визначали потенціал дитини як майбутнього боса. І хоча неталановитих дітей немає, відомо, що лише спеціалісти зможуть розкрити ці таланти. Радует то, что каждый год поступают очень классные, смышленые детки, то есть целеустремленные, которые хотят чего-то достичь в жизни, которые уже понимают, что им нужна профориентация, что они думают осознанно, а кем я хочу стать, чем я хочу в жизни заниматься. Они об этом думают, то есть если есть запрос, то будет и ответ. Старша група новачків теж отримала подарунок від бізнес-школи «Мінібос». Тож, добрий старт – запорука успішного навчального року, а згодом і успішного проходження всіх рівнів навчання. Очень приятно, что у нас в Одессе есть такое заведение, такое место, куда можно прийти, самореализоваться, потому что, ну, мне кажется, такого аналога, такого больше нигде нет. Від нашої творчої групи додамо лише побажання успіху та активної позиції в пізнаванні нового світу.